відеоогляд трактора Kubota GL467, який був придбаний на Totus Трактор. Уже шостий трактор, який придбаний нами, для нас, для наших друзів. Така фреза, 1,80 м захвату. Дуже гарно фрезує. Коробка скоростна, 24 кілометри, 1200 мотогодин, ВОМ на 3 передачі і одна назад, 4, виходить. Механічна надійна коробка передач. Багато різноманітних функцій, таких як оберт на місці, швидкий оберт. В гарному стані тракторець. Візуально обше суперовий. Рекомендуємо Totus Трактор.